Мрію про точне моделювання мого польоту та роботи моїх складових. Це дозволить виявити потенційні дефекти, що впливають на безпеку та ефективність літака. Я б почувався більш безпечно в небі, якби мав достовірні дані про погодні умови завдяки технологіям машинного навчання. Хочу бути більш економічним та екологічним завдяки аналізу даних споживання пального. Мрію, щоб я мав систему автопілоту, яка за допомогою навчання та нечіткої логіки буде здатна адаптуватися до різних умов польоту та зробить його безпечним для пасажирів.